За командою Збройних сил України, деякі мікрорайони центру міста увійшли до переліку житломасивів, мешканці яких задля власної безпеки мають тимчасово переселитися в інші північні райони. Активно приймають жителів друзі та родичі, інших в організованому порядку вивозять спеціальним транспортом. Ми організували 4 локації. Людей небагато, всі спокійні, все організовано. Медичні установи надали нам в супровід транспорт та персонал. Робітники ДСНС також оповіщують, все супроводжується із супроводом патрульної поліції, все організовано. Співробітники відповідають на чергові лінії мобільних телефонів, які на даний момент зафіксовані у соціальних мережах. Виконуємо всі доручення для забезпечення правопорядку, організації. Ми закликаємо дуже відповідально відноситися за інформацією та дуже прислуховуватись за дорученнями військової адміністрації. Турбуються про всіх, каже очільниця району. Головна увага тим, хто потребує фізичної підтримки. Першочергово можу сказати, що умови місця знаходження людей з особливими потребами, маломобільних, організовані першочергово, а також сімей з малолітніми дітьми.